Всім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжимо говорити про які переваги можуть отримати трейдери від використання Premix Finance, і це друга частина. Отож, приступимо. Наступна перевага – це міжланцюгова торгівля. Маржинальна торгівля ізольована не лише на окремих платформах DEX, але й в екосистемі DeFi кожного окремого блокчейна. Блокчейни, які інакше були ізольовані один від одного, зараз перетворюються на систему взаємопов'язаних мереж через мости, атомарні стовпи та міжланцюгові протоколи обміну повідомленнями. Для DEX та інших протоколів DeFi сумісність крос-ланцюгів є важливим елементом для того, щоб зробити децентралізоване фінансування більш гнучким і доступним для користувачів. Спочатку Premix V1 працюватиме на основі єдиного блокчейну Ethereum. Premix V2 протокол буде розгорнуто в інших мережах, сумісних з Ethereum, на яких саме, поки інформації немає, побачимо вже пізніше. Тому трейдери Premix можуть використовувати кредитне плече для торгівлі криптовалютними парами в різних блокчейнах на DEX. Ця функція надає їм доступ до більше можливостей, але вона також може підвищити ефективність використання ліквідності на різних децентралізованих біржах в екосистемі DeFi. Оцінки трейдерів на основі штучного інтелекту та торгівля з недостатнім депозитом. На додаток до крос-ланцюгової торгівлі і широкого спектру інших функцій, Premix V2 також представить оцінку трейдерів на основі SHIB. Завдяки складним розрахункам та широким спектрам факторів, кредитні показники можуть визначати профіль ризику окремих трейдерів. Вони створені на основі штучного інтелекту для оцінки продуктивності кожного трейдера, яка буде постійно оновлюватися. Кредитні показники пропонують покращення управління ризиками для кредиторів, але також ця функція приносить користь трейдерам. Як саме? Давайте дізнаємося. Перш за все, кредитний трейдинг визначає, чи може трейдер отримати доступ до кредиту. Оскільки кожен пул має зазначений набір правил, то більш ризиковані пакети вимагатимуть вищих балів від трейдерів, щоб тримати ризики під контролем для кредиторів. Це правильна система, яка буде розподіляти кожного трейдера у відповідний пул. Якщо по-простому, то чим більше ризик, тим більший прибуток може отримати трейдер, і навпаки. Це може бути отримання трейдером більшого кредитного плеча. Щоб мати можливість використовувати такий пул, вони повинні підвищити свою ефективність у торгівлі і отримати відповідно вищий рейтинг. Premix V2 також запровадить високоризикові кредитні сегменти, які дозволять здійснювати торгівлю із недостатнім кредитним плечем для професійних трейдерів із високим кредитним рейтингом. Трейдер зможе отримати такі переваги. Позичати додаткові кошти нижче встановленої ліквідаційної ціни у групі, щоб покращити управління ризиками, зберігати свою позицію, коли ринок дуже нестабільний, щоб уникнути ліквідації. Якщо у трейдера буде ліквідація, то він зможе відновити свою кредитну оцінку і свій рейтинг. Торгівля недостатньо депонованою маржею пов'язана з високими ризиками для кредиторів, оскільки вони можуть втратити велику частину свого капіталу у разі ліквідації. Відповідно, при цьому трейдер не зможе погасити свій борг після ліквідації. Завдяки механізму підрахунку балів штучного інтелекту, можливість ліквідації значно мінімізується, оскільки невиконання погашення критично впливає на їхній кредитний рейтинг. Досвідчені трейдери матимуть стимул компенсувати кредиторам їхні збитки, щоб вони могли зберегти свою чудову репутацію на Primex Finance. Децентралізоване виконання торгів. У TradeFi та CeFi торгові платформи використовують книги замовлень або, як їх називають, книгою ордерів для здійснення угод між покупцями та продавцями. Вона містить ціну та розмір кожної позиції, також інші важливі дані про ціну, як ми знаємо. Використання книги ордерів зумовлено централізацією торгового механізму платформи. Premix не розміщує книги ордерів для здійснення угод, на відміну від деяких DeFi. У результаті трейдери можуть отримати вигоду від децентралізованого використання торгів на Premix Finance. Отож, ми обговорили усі переваги торгівлі на Premix Finance в першому і другому розділі. Якщо вам сподобалося, то переходьте на офіційний сайт та ознайомтеся більш детально з торгівлею. До наступних зустрічей!